Зеленський у Херсоні. Президент України приїхав у щойно звільнене місто, взяв участь в офіційній церемонії підняття державного прапору над Херсоном, нагородив українських військовослужбовців, які брали участь у визволенні міста. Що це означає? Як на це відреагували за Поребріком? І взагалі, як оцінюють нашу військову перемогу у світі? Зараз будемо розбиратися. Отже, поїхали. Перше, на що варто звернути увагу, це дуже швидкий приїзд. Ще минулого четверга наше місто перебувало під російською окупацією. Перші підрозділи спецпризначенці Збройних сил України зайшли в Херсон у п'ятницю. Лише в суботу тут почала працювати законна військова адміністрація, поліція, СБУ. Ще у неділю, ще вчора, голова Херсонської військової адміністрації Ярослав Янушевич закликав усіх херсонців, які мають змогу евакуюватися з міста, тому що залишаються загрози артилерійських обстрілів, місто ще досі не розміноване. Зрештою, і до появи Зеленського у Херсоні, і відразу після закінчення його візиту там чули звуки вибухів. Можливо, в Херсоні досі десь ховаються російські диверсанти. Втім, Зеленський каже, що він свідомо пішов на цей ризик, і ось як він це пояснив журналістам. Звідки, які під'їжджають в зону бойових дій безпосередньо, і зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим. Дуже дякую. Дмитро, чесно? А як же Херсонське? Ні, якщо чесно, важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують. Військові ризикують, щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати для херсонців, підтримувати людей, щоб вони відчували не просто неправильно стати, не тільки, а ми про це говоримо, не тільки для. Ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує. Фізична поява Зеленського у звільненому Херсоні – це такий сигнал і українському суспільству, і всьому світу. Ми впевнені у своїх силах, і ми чітко контролюємо ситуацію у звільненому місті. Це також сигнал до самих херсонців, які пережили окупацію, що президент разом з ними, вся Україна разом з ними, і ми зробимо все, що можемо для того, щоб окупанти сюди не повернулися. Зрештою, окупанти не дуже і спішать повертатися у Херсон, вони ж попідривали усі мости під час відступу, і зараз їм залишається тільки сидіти на лівому березі і скриготати зубами. Наприклад, Дмитрій Пісков спромігся із цього приводу сказати аж дві короткі фрази. Ми залишаємо це без коментарів. Ви знаєте, що це територія Російської Федерації. Ну і поки Кремль не коментує, російські пропагандисти обмежились лише констатацією факту, що Зеленський приїхав у Херсон. Справа в тому, що в них зараз велика проблема. Вони не знають, як це коментувати. Тому що, з одного боку, Путін записав в Конституції, що Херсон – це суб'єкт, Херсонська область – це суб'єкт Російської Федерації. З іншого боку, було офіційне і публічне рішення російської армії залишити Херсон. І як до цього ставитись, незрозуміло, тому російські пропагандисти воліють з цього приводу мовчати. И ось як вони самі це пояснюють. Если я поддерживаю это решение и говорю, что Министерство обороны поступает правильно, оставляя Херсон, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. В нашем Уголовном кодексе это статья 280, часть 1. Я специально сегодня утром проверял. Несколько лет лишения свободы. Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон. Это публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил, та же самая 280-я статья, только часть 3. Срок лишения свободы приблизительно такой же. Я в тюрьму не хочу. Ну і справді абсурдна ситуація, що би ти не сказав, тебе можуть посадити у тюрму, а в тюрму чомусь не хочеться.
Тим часом аудиторія російської пропаганди, яка залишилась без якогось внятного пояснення, що ж сталося і як це розуміти, намагається цю невдобну ситуацію пояснити самотужки на власний розсуд. Ну і виходить у них, так собі у них виходить. Російськими пабліками несеться виття і зрада. Ну і, звісно ж, заклики жахнуть ракета й по Херсону. Ми вибрали кілька таких коментарів. Герані, калібри, ланцети і прочі ласточки в небі. Смотри внимательні і не обділайся. Наш МІД виразив протест. Це не стьоп. Херсон – російська територія, і протест обязан бути виражен чітко і недвусмисленно. Почому ніхто не бомбить його? Надо жахнуть по Херсону, саме время. Стрільнуть нечаянно так. Ну це просто реакція на те, що вони побачили Зеленського у місті, яке ну ще тиждень тому було під їхньою окупацією, і така безсильна злоба. Зрозуміло, що з міркувань безпеки відео із Зеленським в Херсоні було опубліковано вже після того, як він звідти поїхав. Тому стрільнуть по Херсону і не получиться. Але маємо також і інші реакції на цю історію. Ось, наприклад, ну ви же понимаете, що все оговорено, і ніхто нічого не пульнет, і навіть ні одна пулька не пролетит. Так можуть і війну остановити в секунду по щелчку, но не останавливають, тому що всім сторонам вона вигідна. Зеленський класно унижає Росію, знає наверняка, що йому нічого не буде, договорняки в ділі. Тому що росіяни соблюдуть всі договоренності і не жахнуть. И еще один. В обмен на зерновую сделку, как многие говорят, сдали Херсон, получите и распишитесь. Тут цікава штука з цією історією з так званими договорняками, тому що частина росіян, ці імперці, їм в голову просто не вкладається, вони не можуть повірити у військові поразки своєї армії, вони не можуть повірити в те, що Збройні сили Росії не здатні виконувати поставлені перед ними задачі, що Збройні сили Росії останні місяці практикують один і той самий маневр, це відступ під ударами противника, і вони ну, шукають якогось пояснення, значить ну, якщо ми не можемо проіграти, значить є якісь договоренності, про суть яких нам знати не велено, там щось, влада щось вирішує. А ми про це не знаємо, можемо тільки припускати. Ну, хоча слід віддати належне російській армії, вони дечому таки вчаться, і вже з Херсона вони тікали значно організованіше, ніж наприклад, тікали з-під Ізюма. Ну і ще в коментарях багато ватників задаються питанням, а де ж наш цар? Вони віддають належне Зеленському, що він продемонстрував певну мужність і хоробрість, появившись у ще недавно окупованому Херсоні, і питають, а що ж наш Путін, а чому він не приїжджає хоча б в Луганськ чи в Донецьк, чому він не виступає, не піднімає бойовий дух нашої армії? Я не маю відповіді на це питання. Справді, Путін знову десь ховається, як він звик. Він не наважився поїхати на саміт Великої Двадцятки. Навіть сьогодні була новина, що найімовірніше Путін скасує свою традиційну щорічну підсумкову прес-конференцію. Очевидно, що він не має чого сказати своїм людям. Тим часом західні наші друзі оцінили чергову перемогу України. Так, Джейк Саліван, радник із національної безпеки президента США, ще у суботу сказав журналістам, цитую, схоже, що українці щойно здобули екстраординарну перемогу, в якій єдина регіональна столиця, захоплена Росією в цій війні, тепер повернулася під український прапор. Ну і відразу анонсував черговий пакет збройної допомоги від США для України. США протягом наступних 2 тижнів планують оголосити ще один пакет військової допомоги для України, приблизно таких же ж розмірів, як і попередні, ну, тобто йдеться про масштаб десь в півмільярда доларів. Прем'єр Великої Британії Ріші Сунак ще у четвер одним з перших позвонив Зеленському для того, щоб, мабуть, дізнатися новини із Херсона. А вчора, у неділю, перед тим таки самітом Великої Двадцятки в Індонезії, він, Ріші Сунак, у виданні The Telegraph опублікував свою колонку, в якій оцінив звільнення Херсона. Херсона, цитую,
Це історична подія у боротьбі України за повернення того, що їй належить. Українці стоять за фундаментальні принципи, які важливі для всіх нас, принципи суверенітету і самовизначення, які є наріжними каменями стабільного міжнародного порядку. І в цій такій статті Ріші Сунак пообіцяв і надалі надавати підтримку Україні. Це і підготовка наших військових в англійських таборах, це і додаткові ракети для протиповітряної оборони і постачання зимової форми. Ну, тобто ми знову і знову бачимо, що військові перемоги України надихають західні країни надавати нам військову допомогу. Ніхто вже навіть не заїкається про якусь втому від війни у західних демократіях, немає ніякої втоми. Навпаки, західні лідери бачать, що їхня підтримка використовується українцями дуже ефективно, і вони можуть також своїм виборцям показати, ось ми теж причетні до перемоги свободи і демократії над злочинцями і тиранами. Я дякую усім, хто дивився це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на наш канал, якщо ще цього не зробили. Тут вже є багато цікавого, а буде ще більше.